Зупинили зі зброєю. Патрульні виявили чоловіка, який намагався викинути пістолет. Ви можете подойти? Да, вам. Уважаемый, там вернитесь чуть-чуть назад, пожалуйста. Вернитесь, пожалуйста. Ви щось обронили. Алкоголь не вживав, але перевищення в 6 разів. Криворізькі патрульні зупинили нетверезого водія. Я зараз за ним їду, тільки за гаража забрав, я понял. Пожалуйста, прости мене. Розваги на тонкій кризі. Поліцейські врятували дітей, які гуляли на замерзлому ставку. Ви бесіди проводите? Ми проводимо, звісно. Я навіть не можу представити, папа на рибалку не ходить. Ну, я завалив. Про службу криворізьких патрульних щоп'ятниці о 20:30 на першому міському.